Відеокамери спостереження не зупинили вбивцю та не захистили Ріну Фаріон. Ба більше, вони не дали відповідь на головне питання. А хто, власне, здійснив в неї постріл? А як же ж ви їх анонсували? Ще одним важливим завданням є захист українців від злочинності. Створюємо єдину платформу відеоспостереження з понад 50 тисяч наявних відеокамер. Більш ніж 8 тисяч вже інтегровані, і ця робота постійно триває. Ми змінюємо стандарти безпеки в цивільному житті. Це потреба воєнного часу, яка збережеться і після завершення війни. Ну ось і настав час підбити проміжні підсумки того, як змінені за ініціативою МВС стандарти безпеки за допомогою відеоспостереження захищають громадян від злочинності. Всім стало абсолютно очевидно, що в кращому випадку камери допоможуть вже потім встановити обставини злочину і, можливо, ідентифікувати злочинця. Але жодним чином відеонагляд не може захистити громадян від злочинності. Таким чином, ви зі своїми відеокамерами провалили тест. І всі ваші розповіді про захист українців від злочинності – це лише промовпування досвіду Китаю та Росії з їхнім тотальним наглядом за громадянами. І аж ніяк не про безпеку. Але і це ще не все. Ви вже витрачаєте гроші платників податків на розбудову системи відеонагляду, навіть не дочекавшись ухвалення відповідного закону. Стеження за громадянами відбувається вже, навіть без унормування законом. Бо з вашим законопроектом щось пішло не так. І наразі виглядає це все як незаконна діяльність. Ми з самого початку казали, що це неадекватний законопроект, який втручається в особисте життя громадян та порушує норми Конституції України. І піднята нами дискусія отримала своє продовження у нищівних висновках комітетів Верховної Ради на проект закону про єдину систему відеомоніторингу стану публічної безпеки. Для бажаючих ознайомитися з усіма висновками я залишу лінк в описі до цього відео, а зараз наведу деякі фрагменти. У висновку комітету Верховної Ради з питань бюджету зазначено. Законопроект має вплив на показники бюджету, збільшуючи видатки державного та місцевих бюджетів. А висновок Комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу зазначає, що проєкт закону суперечить цілям угоди про асоціацію та міжнародно-правовим зобов'язанням України. В свою чергу Комітет Верховної Ради з питань цифрової трансформації взагалі рекомендує відхилити проєкт закону про єдину систему відеомоніторингу стану публічної безпеки. Ось, власне, і все, що потрібно знати про законодавчу ініціативу від МВС, яка де-факто і де-юре виявилась фікцією. Громадян відеонагляд не захищає, злочинців чітко не ідентифікує, суперечить міжнародно-правовим зобов'язанням України, не враховує світовий досвід, протирічить нормам Конституції та веде до збільшення витрат бюджету в той час, коли видатки навпаки треба скорочувати. Сподіваюсь, хоч і без надії, що знайдуться компетентні органи, які зможуть надати належну оцінку беззаконним витратам грошей платників податків на створення поліцейської диктатури під відеонаглядом. Ну і наостанок хочу звернути вашу увагу на те, що поліціянти за нерозкриту справу Фаріон нагородили себе чомусь пістолетами, а не відеокамерами. Напевно тому, що добре розуміють, який пристрій надає справжній захист від злочинності. Хоча дарма. Великі відеокамери на поліцейських фуражках – це було принаймні красиво. Товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та підтримуйте цей канал. Вільні люди мають зброю. Далі буде.